За радянських часів на 73 підприємствах, що входили до системи Українського товариства сліпих, виготовляли деталі для воєнної промисловості та закордонних підприємств. Зокрема, в Слов'янську на виробництві працювали понад 200 чоловік. Працювали на воєнну промисловість, зробили гнізда індуктивні, це, в общем-то, йшло на підводні лодки, на кораблі, на танки. Робили клемну колодку, яка йшла за рубеж, скажімо, в Африку. Наразі підприємство ледь животіє, тут працює лише 23 людини. Інші сліпі потерпають без роботи, позбавлені заробітку. Основна причина кризи – відсутність замовлень на продукцію. В місті намагалися знайти йому ринок або закази, скажімо так, для того, щоб він виконував. У них чомусь висока собівартість. Тобто вони сьогодні не конкурентні з підприємцями. Наразі працівники УТОСу мріють про повернення колишніх обсягів виробництва. Моя велика просьба, і, мабуть, це така наболівша, щоб реанімувати наші підприємства, щоб ми з нахлебників превратились в хлібопашців нашої родини. Реанімація підприємств системи УТОС – одна з проблем, які потребують негайного вирішення. Та без залучення приватного капіталу тут не обійтися. Такі підприємства, як ваше підприємство, піднімати – це, безусловно, необхідно. Я вивчив можливість привлечення сюди інвесторів. На зустрічі з представниками громадської ініціативи «Наш регіон» інваліди говорили і про побутові проблеми, і про неможливість пересуватися містом без перешкод. Усі ці питання взяті до відома, а в підсумку УТОС отримав новенький комп'ютер для ведення бухгалтерії.